17 лютого в Чернігівській обласній універсальній бібліотеці імені Короленка історик і краєзнавець Віктор Моронець, який родом з Прилуки, представив свої нові книги про українську революцію 1917-1921 років, «Сім спогадів визвольної війни» та перший том книги «Подібратський полк армії УНР» у співавторстві з Романом Ковалем. У книзі «Подібратський полк» зібрано тисячі біографій та світлин борців за українську державу. Віктор Мороник продемонстрував присутнім низку унікальних архівних документів про діяльність Українського вільного університету в Празі та Української господарської академії «Подібраток Чехословакія». Представляючи нові видання, Віктор Муринець наголосив, що якби суспільство знало свою історію, насамперед про українську революцію 17-21 років та тогочасну війну з російсько-більшовицьким загарбником, то нинішньої російської агресії могло б і не бути. Історія повторюється, як і колись наші земляки активно героїчно воюють нині із сучасним російським агресором. А тому головне тут – засвоїти уроки історії і не робити помилок, які колись були допущені, адже ворог і сьогодні дається до стратегії і тактики, використовуючи підступність і нелюдську жорстокість, вбиваючи українців на сході нашої волелюбної держави. Віктор Мороник підкреслив, що в книзі «Сім спогадів визвольної війни» військовослужбовці армії УНР та інших українських формувань є уродженцями Чернігівщини або були з нею пов'язані. Власне, мене це відчуття вже з'явилося в 2005 році, вже так впевнено на 100%, коли я повернувся до Києва із родиною і пішов на книжковий базар Петрівку. Я ці слова постійно повторюю, повторюю і буду повторювати. Гуляв між рядами, на що звернув увагу. Лежать книги, та й ви, мабуть, бачили, якщо були уважні. А там так зване «Русське фентезі» про майбутню українсько-російську війну. От. Ідеш, там не продають комп'ютерні ігри, і третя або десята, в залежності від дня, частина цих комп'ютерних ігор про війну російсько-українську. І все була продукція наших братів, яких у Чернігові дуже чомусь люблять і на Чернігівщині. Для мене, як для прилучанина, це просто нонсенс. Я виріс на тому, що це кацапи. От. Я іншого слова не чув, і як коли приїжджав у Чернігів, я не міг зрозуміти, чому тут такий пієтіт, такі всі так падали на околішки перед Москвою. Я завжди людям казав, люди добрі, Москва ваша колонія, чому ви перед ними так це падаєте? Ну добре, я відійшов від тебе. Чому відбувалися такі заходи? В Україні продавалася така продукція. Вона просто сюди потрапляла частково. Ця вся продукція готувалася в Росії для них, для їхніх. Для їхнього населення. Чому так робиться? Власне, коли планується війна, треба переконати своїх підлеглих у потребі цій війні. Показати, що майбутній ворог поганий, дрібний, гидкий, некрасивий. От вони це і робили. Що робили в нашому генштабі? Що наша робила контррозвідка, розвідка? Що робила наша СБУ? Я би хотів у них спитати. Вони на це вчилися, вони це мають знати. Вони мають до цього готуватися. Ну, нас готували до іншого. І нам розказували про братство, про СНД, про триєдиний народ, про православ'я і все інше. Головний бібліотекар відділу документів із суспільних та гуманітарних наук Валентина Куценко нагадала, що це вже не перша зустріч з Віктором Моронцем у бібліотеці. Вона привернула увагу до книжкової виставки «За Україну, за її волю» з творами прилуцького історика, виданими раніше і подарованими головній бібліотеці Чернігівщини. Головним боргом нашої української нації була і залишається Росія. Заступник директора з наукової роботи Чернігівського обласного історичного музею імені Василя Тарновського Людмила Войнюк високо оцінила велику подвижницьку роботу прилуцького дослідника для відновлення нашої справжньої історії. Відмітила, що результати його наукових розвідок надзвичайно важливі також і для оновлення експозицій історичних музеїв Чернігівщини. Від імені за дорученням Володимира В'ятровича, голови Українського інституту національної пам'яті, представник інституту в області Сергій Будко подякував Віктору Моронцю за вагомий внесок у дослідженні ще маловідомих сторінок нашої непростої героїчної історії.
Ми намагаємося підтримати вас і всіх інших дослідників, як тільки можливо. Український інститут національної пам'яті разом з Інститутом історії України, з Вірсюком Владиславом Федоровичем, якого ви знаєте, підготували якраз пропозиції, і 22 січня 2016 року президент України підписав указ про заходи щодо відзначення сторіччя Української революції 1917-1921 року. Це означає, що відповідно цього указу і коли буде прийнято відповідне розпорядження Кабінету міністрів України, можна буде вже регулювати якимись фінансовими ресурсами, по-перше. По-друге, щоб дати, ми знаємо всі, ті, хто займається дослідницькою роботою, що дослідження української історії навіть впродовж 90-х, 2000-х років було не тільки із-за того, що хтось з науковців старшого покоління цього не хотів, а були перепони. Я чудово, наприклад, пам'ятаю, як мене добрі попросили в 1994 році з архіву СБУ, тільки тому, що пройшли президентські вибори, і вже сказали мені в архіві, що, знаєте, новий президент, вже ж про УНУПА читати не треба, може, не дай Бог, щось статися. Вся ця робота щодо відзначення сторіччя української революції, це все, скажімо так, кроки для того, щоб повернути нам нашу історію. Будемо говорити, що з окупації України окупант просто-напросто викреслив колосальну кількість людей. Ви сьогодні завдяки пану Віктору, і коли познайомитися з книгою, побачите всі ці обличчя, всі ці люди, всіх цих людей. Це все наші земляки. Історія все ж таки здебільшого і пишеться, і дивляться так, як її накреслили ще в Радянському Союзі, ця інерція є. І для того, щоб повернути нашу історію, це треба не тільки на рівні вивчення політики Центральної Ради, керівництва Гетьманської держави, періоду директорії і так далі, а це треба виходити дійсно на кожне місто, на кожне селище, на кожне село. Тобто вона повинна бути нашу історію на рівні нашого рідного краю. Вона повинна бути повністю відновлена. І, звичайно, що та робота, яку робить пан Віктор, вона буде мати продовження, тому що все те, що він дослідив, то, що він і інші дослідники повернули для нас, тепер є можливість це, скажімо так, дати все це населенню. Коли пан Віктор розповідав про сина полка, я бачив в аудиторії, так трохи дьорнулося. Значить, я як дослідник періоду організації українських націоналістів, Української повстанської армії, хочу сказати наступне. Дьоргатися не треба. Просто пан Віктор, як всі дослідники, говорить те, що було в житті. Традиція тортур і розстрілів військовополонених нам ще з грудня 1917 року приніс російсько-більшовицький окупант. І, власне кажучи, то, що робили наші, це була відповідь. Нагадаю, що історія повертається. Ви пам'ятаєте, 2014, початок 2015 року, навіть в Ютубі показували, було маса інформації про розстріли і тортури українських полонених. Потім раптом воно все жухло. Пам'ятаєте це чи ні? І вже зараз ми говоримо про те чи інше поводження. Як на вашу думку, виходячи з історії, все повторюється. І що, умовили добре ставитися до українських військовополонених? Чим просто-напросто підсунули те ж саме, що вони нам несли? Ви розумієте, історію не треба романтизувати. За що я вдячний Віктору Морінцю і всім іншим дослідникам того періоду? Тому що вони, досліджуючи і відновлюючи минуле, дійсно нас попереджають. Робіть те, але не робіть того. Вірте тому, але не вірте тому. Ви ж подивіться, він коли розповідав всі елементи
того, що зараз відбувається, він показав. Власне кажучи, разом з вербовками, з агентурщиною, з тими, хто зламався, з інформаційною війною, все повторюється. А наше завдання – засвоїти ці уроки, донести це до пересічних громадян, тобто мається на увазі за межі професійного кола. Оце наше завдання. І на рівні музеїв, на рівні просвітницької роботи, на рівні засобів масової інформації. Для чого? Для того, щоб ми рухалися далі, як українська держава, як українське суспільство, жили краще, були господарі в своєму домі, і про ті жахи, які були в минулому, знали тільки з історії, з книжок Віктора Миренця. Почесний голова Чернігівського обласного об'єднання «Просвіта» імені Тараса Шевченка, радник голови Чернігівської обласної держадміністрації Василь Чепурний наголосив, що знання минулого і засвоєння уроків історії, обережений світ помилок і поразок, приведе до безумовної української перемоги. Але для цього необхідно, аби самі українці усвідомили цю величезну місію для майбутнього України. Який сам один виконує роль багатьох інститутів, десятків наукових закладів, істориків, які досі досліджують російсько-турецькі війни і тому подібні речі, але не звертають увагу на українську історію, хоча отримують гроші від української держави. А цей чоловік сам на своєму ентузіазмі, на своєму ресурсі якомусь фантастичному видає такі енциклопедії, як я, наприклад, читав «Вітчизняці в армії ОНР». Це енциклопедія одного краю, де детально, і одного періоду, але детально, і багато, і широко написано те все, що ми не знали, що маємо знати. І Віктор Миренець правильно сказав, що якби ми те все знали, якби ми це все освоювали, не було б війни сьогодні. І я не так давно був з волонтерами під Донецьком, село Водяне, вони щось кажуть Водяне, ну хай, це 5 кілометрів від Донецька. Ну там добровольці, там дух хороший дух, я не знаю, який дух у підрозділах Збройних сил України тих мобілізованих, а в цих дух хороший, але все-таки телебачення сєпарське, радіо сєпарське, газет українських немає. Газета обласної державної адміністрації виходить у Краматорську тиражем 500 штук і лежить у Краматорську, бо нікому її роздати. Але я про те, що неосвоєні уроки, невивчені уроки, вони провокують повторення того всього кривавого і негативного, що вже було в нашій історії. Але я думаю, що тепер ми все-таки, хоч і туго, і важко, і не швидко, бо 2 роки йде війна, досі немає українського телебачення не тільки на окупованих територіях, а навіть на українських територіях Донецької і Луганської області немає українського телебачення. Ну це жах. Це просто цього стеця треба гнати мітлою, знаєте, якою в народі її називають. І не тільки стеця треба гнати звідти. Так само, як у нас. Ми раділи і хвалилися, що у холмах, слава Богу, встановили підсилювач, там, ретранслятор. Ви дивились на карті, куди він достає? До Новгорода-Сівецька, до Грем'яча – ні. До Семенівки дістає, а до Миколаївки Семенівського району не дістає. А мав би доставати до Новозимку, до Мгара, до Почепа і до Брянська. І це за 2 роки це ми не можемо. Ми слідкуємо за вчорашнім шоу у Верховній Раді, а не вирішуємо тих питань, які треба вирішувати під час війни. А мені залишається тільки подякувати Віктору Миренцю, висловити захоплення його титанічним і героїчним трудом. Спасибі. Дякую. Сенату та міністрові юстиції В'язенському. Ось як вона писала. Усіма засобами треба викорінювати з голові українців думки, що вони є нацією. І їхні окремі звичаї треба обережно змінювати так, щоб делікатним способом зрусифікувати їх. Це в книзі подані спогади українських визвольних змагань. Перший том книги Романа Коваля і Віктора Миренця «Подебратський полк армії УНР» – це про студентів Подебратської академії у міжвоєнній Чехії –
Це воістину унікальне джерело. Книги, як я вже сказала, сьогодні є на часі, тому що матеріал зібраний в основному із архівів.